А майже 108 тисяч одеських школярів очікують завершення навчального року. Більшість завершить його на першому тижні червня. Заклади освіти самостійно обирали цього року дату завершення навчального періоду, оскільки кожна школа мала свій власний графік, враховуючи кількість захворюваності, враховуючи інші особливості навчально-виховного процесу в школі. Тим не менше, навчальний рік в Одесі добігає до свого завершення. Майже 5,5 тисяч у нас є випускників 9 класів, майже 10 тисяч завершує навчання випускників 11 класів. Звісно, діти очікують на завершення навчального року і на канікули, але цього року, як і минулого, останній дзвоник у нас пройде в трохи незвичному форматі, тобто великі збори колективів неможливі, вони заборонені, тому кожен клас на свіжому повітрі проведе якийсь виховний захід для того, щоб організовано завершити навчальний рік. Оскільки в нас три основні дати проведення таких останніх дзвоників, департамент освіти повідомив до органів Національної поліції дати завершення навчального року для того, щоб традиційно ці свята були під контролем правоохоронців. Цього року відмінено державну підсумкову атестацію для учнів 4 та 9 класів. Учні 11 класів також звільнені від ДПА, але мають право пройти її у формі зовнішнього тестування за своїм бажанням. Таким чином, у нас ЗНО, як і минулого року, здебільшого складають ті випускники, які мають наміри вступати до вищих навчальних закладів на території України. Вже розпочато зовнішнє тестування, воно триватиме основна сесія до середини червня, і 11 червня 9 класи отримують свої документи, наприкінці червня 11 класи вже отримують документи про освіту. Звісно, частина дітей буде мати змогу пройти додаткову сесію, якщо на основну не потрапляють за поважними причинами, наприклад, через хворобу під час проведення зовнішнього тестування. Так як останні дзвоники, так і випускні вечори також пройдуть в досить зміненому форматі, тобто здебільшого на свіжому повітрі буде організовано урочисте вручення документів про освіту дітей. Все більше шкіл Одеси відмовляється від святкування випускного вечора у ресторані або у якійсь банкетній залі. Здебільшого зараз це відбувається за рішенням батьківських колективів окремими класами, і школа не виступає організатором таких заходів. Тим не менше, наш обов'язок – урочисто вручити дитині документ про довгоочікуваний документ про повну загальну середню освіту. Тому такі заходи, саме вручення документів, пройдуть на території закладів освіти. Розпочнуть роботу пришкільні табори. Більшість шкіл відкриває такі установи в своїх закладах. Ті школи, які пришкільні табори не відкривають, мають для цього певні причини, ну, наприклад, масштабні ремонтні роботи, які не дозволяють перебувати дитині на території закладу освіти. Звертаємо увагу батьків ще раз на те, що такі участь у роботі пришкільного табору є виключно добровільною, і ніхто не має права змушувати віддавати дитину до такого табору. Це можливість, а не обов'язок родини. В нас завершується процедура прийому документів на вступ до першого класу. Переважна більшість вступають до тих шкіл, за якими закріплено територію, де мешкає родина. Всі інші мають право і можливість вступити до закладу освіти або на вільні місця, або за жеребкуванням, якщо є можливість у школи прийняти більшу кількість дітей, ніж є за територією обслуговування. На сьогодні в нас є певні категорії, які користуються правом першочергового вступу відповідно до чинного законодавства, крім тих, хто мешкає на території закладу. Це ще діти, у яких в даній школі навчаються рідні, старші брати або сестри, або працює хтось з батьків. Ми звертаємо увагу на те, що комплект документів, які мають батьки очно надати до закладу освіти, містить в своєму переліку медичні довідки, але, зважаючи на завантаженість нашої сфери медичної, ми надаємо дозвіл до серпня місяця продовжити донесення саме цього єдиного документу. А от копія свідоцтва про народження дитини та документи, які підтверджують право першочергового вступу, якщо вони є, мають вже бути віднесені до закладу освіти. Цього року ми очікуємо знову більш ніж 10 тисяч першокласників, тому батьки досить організовано віднеслися до цього процесу, і за нашими підрахунками вже більшість надали документи до закладів освіти.